Усім привіт! Компанія Light відома користувачам за прості та надійні ліхтарі. В асортименті цієї компанії можна знайти ліхтарі під будь-які задачі. Від звичайних EDC до пошукових монстрів чи чогось тактичного. Однак час від часу у цієї компанії з'являються речі цікавіші за інші. І про одну з таких речей мова піде далі. Це Light Open 2. Взагалі-то була і перша версія 6 років назад. Але про неї не варто згадувати, тому що це був ліхтар, який тільки виглядав як ручка. Слава Одіну, Open 2 є і ручкою, і ліхтарем. Олайт вирішили докласти свої останні напрацювання у цю модель, і в них це вийшло. Світлосила складає 120 люмен. Є 4 режими роботи. Це, господа, стандартний нейролізатор. Но вы этого не запомните. Між ділом, не в кожному ліхтарі є стільки режимів. Максимальна автономність 10 годин, що є дуже і дуже непогано. Працює він на літій-полімерному акумуляторі ємністю 1100 мАч. Заряджається від кабелю USB Type-C. Олайт ідуть у ногу з трендами. Форм-фактор цієї моделі дозволяє використовувати її ще й в якості самозахисту, так званої тактичної ручки. Звичайно, подібні інструменти є найбільш ефективними в руках людини, яка вміє користуватися подібними предметами. А для усього іншого є газові балончики, якими можна й ведмедя тушити. Та повернемось до Light Open 2. Габарити цієї ручки складають 145 на 12,7 мм. Вага 38 грамів. Виготовлена з алюмінієвого сплаву 6061. Анодована. Виглядає презентабельно, пише теж файно. До речі, в комплекті до неї є запасний стержень. Ця річ буде завжди поруч, оскільки її зручно носити з собою в кишені. Вона поєднує у собі два досить корисних предмета – ліхтар та ручку, якою ще й можна захищатись. Отож, для усіх, хто цікавиться подібними речами, варто звернути увагу на це діло. Це буде актуально як для вас, так і комусь на подарунок. Непорядок. Давай-ка забудем об этом.